Французький комуні Сет – загальне визнання – дістало вино блакитного кольору. Розробники запевняють, що виготовляють його лише з натуральних складників. Що саме надає напою такий незвичний колір – дивіться далі. У французькій комуні Сет з'явився новий вид вина – блакитного кольору. Навіть не скажу вам, як воно смакує краще – як біле чи як рожеве, але приємне, дуже незвичне, складно описати. Щось мені воно нагадує якийсь фрукт. Може, це навіть смак дитинства, щось схоже. Я б сказав, червоний фрукт, вишня, малина. Це блакитне вино з південної частини іспанської Альмерії закупив французький підприємець Рене Лебейл. Його виготовляють за спеціальним рецептом. Вино на 100% виготовлене з винограду сорту Шардоне разом із червоними шкірками. У них є природний пігмент – атоціанін. Фільтруючи напій, ви отримуєте блакитне вино. Загалом у підприємця 35 тисяч пляшок цього напою. За одну просить 12 євро. Планую продати всі за 2 місяці, адже вже зараз у ресторанах на узбережжі комуни Сет ажіотаж. Ми замовили дуже багато пляшок блакитного вина за останні 2 чи 3 тижні. Не можу назвати точної цифри, але ми замовляємо його щодня. Серед відвідувачів на нього неабиякий попит. Крім цього, Лебейл отримує замовлення на блакитне вино з усієї Франції, Бельгії та Німеччини. Без сумнівів, блакитний відтепер новий колір вина. Попри те, що, за словами виноробів, його виготовляють з натурального пігменту, на мою думку, таке вино вимагає певних технологій. Ви можете виготовити вино, яке захочете – оранжеве, зелене. Нинішні технології не обмежені. В Іспанії блакитне вино виготовляють не вперше. 2 роки тому місцевий стартап розробив схожий напій. Проте він мав короткий термін зберігання. Вино ж, яке продає Рене, може зберігатися значно довше. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер.